Якщо, друзі, вживати хліб просто так, сам по собі, він буде несмачним. Зовсім несмачним і нецікавим. Тому зараз, друзі, я покажу, як звичайний хліб можна зробити більш смачним. Це робиться ось таким чином. Я зроблю 4 такі гренки. По-перше, хліб потрібно добре промочити у яєчці. Бо цей хліб, він такий, як вата. Його їсти зовсім неможливо, ніякого в нього немає смаку. По-друге, це потрібно робити на доброму, хорошому маслі. Не на якомусь маргарині. Тобто, залог цього смачного хліба — це добрий смак забезпечує саме добре масло. Якщо масло не дуже добре, якесь погане, то і смаку в тому хлібі не буде. Так. Ось таким чином, друзі, українці роблять звичайний хліб із несмачного і нецікавого. Зовсім несмачного і зовсім нецікавого. Хліб робиться смачним та цікавим. Так. Багато яєчка зробив. Ну ладно. Що можна додати на сніданок? Ну, я, наприклад, додаю до хліба, можна зробити дуже просто. Наприклад, декілька шампіньйончиків. Так. А отут в Болгарії продають отакі
вже готові телячі котлетки, як вони тут їх називають, кофте. Ось парочку цих кофте. Наприклад, ось так. І все. Сніданочок готовий. Парочку залишимо на обід. А тим часом наш хліб стає все більш і більш цікавим. Ось такий він вже у нас. Бачите, а який він смачний. Ну, хліб вже можна знімати. Ось тепер він має хоч якийсь смак. Бо, а не просто якась вата нікому не потрібна. А тим часом подивимося, як наш додаток до сніданку. Ну, грибочки вже готові, все можна побачити. Тому ми їх знімаємо. Але чогось тут не вистачає. Догадайтесь самі, чого тут не вистачає. А не вистачає, друзі, тут маленького шматочка сала для смаку. Ось це ми зараз і додамо сальця. Візьмемо пару кусочка сальця, ось так, наприклад, якось. Його придавимо. О, оце буде те, що потрібно. Я взагалі притискаю оце зверху. Можливо, це так і не було задумано. Тут немає ваги. Але я притискаю, і воно готується значно швидше, якщо зверху так якусь вагою притиснути. Ну, ось, друзі, цей корисний сніданочок, який я зробив за одну хвилинку. Це телячі котлетки, сальце, грибочки, лучок, якийсь перчик. Ну що, цікаво, хліб, бо в такому вигляді його зовсім неможливо споживати. Це якась вата та й все. А це вже зовсім інша справа. Ось так ось, друзі.